епізоді за участю Лазіча, що дуже близько постійно до нього хтось із футболістів дніпрян. Розуміють всю небезпеку, яку дають собі форвард. Зараз удар! Цікий м'яч в воротах! М'яч відлітає! Цікий ворота! Жуніор Морес! Жуніор Морес відкриває рахунок! Один з найкращих бомбардирів попереднього чемпіонату. Прекрасно прийняв і пробив протихід Бойку. Ніяких шансів у вратаря, безперечно. Безперечно, ніяких шансів у голкіпера. Будемо розбиратися зараз, хто з захисників помилився. Там була програна спершу, в першу чергу верхова боротьба. І от якраз відскок. Не Лазіча, а Мораєса. Поборовся Карвальо. Поборовся проти Лучкевича. Свою боротьбу виграв. Дуглас побіг допомагати Лучкевичу. А ніхто Дугласу не допоміг. Ніхто не допоміг самому Дугласу. 1-0. 1-0. Донечани відкривають рахунок. Ну що ж, багатообіцяючим був цей поєдинок. І старт себе виправдовує. Мораєс відкриває рахунок. Повернення в стартовий склад. Дуже потужно цей футболіст відіграв ті хвилини.